Сьогодні, 5 квітня, виповнюється 313 років від дня укладення першої української конституції, договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького, так званої конституції Пилипа Орлика. Вже тоді, 1710 року, було чітке усвідомлення в необхідності ухвалення такого документа, розуміння важливості розподілу гілок влади на законодавчу, виконавчу та судову. У цьому новаторство думки Пилипа Орлика наголошує голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. На той час Конституція навіть встановлювала кордони України і політичну незалежність від Московії. Є складові пункти, є ті основні положення, які були виписані там, вони демонстрували високий рівень саме державницького мислення, який на той час існував саме на території тогочасної України. Крім цього, я хотів би звернути вашу увагу на те, що ця конституція була написана староукраїнською і латинською мовами. Це говорить про високий рівень освіченості людей, які на той час формували державницьку позицію в Україні. Тому мені здається, що як річниця, це є дуже важливою віхою для всього державотворення у світі, тому що дуже багато положень, які були передбачені там, потім перекочували дуже в багато конституцій світу і стали фундаментом для розвитку дуже багатьох держав на той час. Тому пам'ятаємо та шануємо нашу історію, наближаємо нашу перемогу та разом будуємо наше майбутнє. Збройна агресія, висока вартість життя та корупція практично в усіх сферах – головні виклики, перед якими опинилася Україна. На цьому наголошували учасники заходу, під час якого було презентовано антикорупційну програму на найближчі 2 роки. Питання запобігання протидії корупції, вочевидь, не втрачає своєї актуальності навіть під час дії воєнного стану. І мені приємно відзначити, що Україна демонструє суттєвий поступ у цьому, навіть незважаючи на те, що майже всі ресурси держави і суспільства сьогодні спрямовані на захист від неспровокованої військової агресії Російської Федерації. І ви, безперечно, знаєте, що індекс сприйняття корупції в Україні за 2022 рік покращився на 1 бал, а група держав протидії корупції ГРЕКО нещодавно відзначила прогрес України у виконанні рекомендацій щодо боротьби з корупцією. Національну антикорупційну програму Верховна Рада ухвалила рік тому. Вона має на меті очистити державний апарат від недоброчесних службовців, а також започаткувати інформаційну систему моніторингу за діяльністю антикорупційних органів. Антикорупційна програма – це не лише про нашу антикорупційну інфраструктуру, яка складається там з низки органів, які разом тісно працюють, хтось себе не вважає їх частиною, да, але ми розуміємо, що ви теж є частиною цієї інфраструктури. Але державна антикорупційна програма натякає, що майже вся країна – це антикорупційна інфраструктура. Це антимонопольний комітет, з яким ми будемо приймати оновлене законодавство про процедури, про державну допомогу, що теж є в меморандумі МВФ. Це і наше сумнозвісне, я перепрошую, корпоративне управління, яке давно вимагає прийняття нової редакції закону відповідно до принципів ОСЕТ. Це і побутова корупція. Незважаючи на низку антикорупційних заходів, в країні впродовж останнього часу рівень хабарництва все ще залишається високим. Так вважають понад 80% українців. Антилідерами, згідно з соціологічними опитуваннями, залишаються правоохоронні органи, сервісні центри МВС та осередки надання комунальних послуг. Це є дозвільна система і це є податкова система. Мабуть, на ці 2 сектори припадає до 70-80% всіх дій, як з боку бізнесу, так і з боку чиновників, які, власне кажучи, генерують корупцію, генерують дії, які потім мають всі подальші наслідки. Що з цим потрібно робити? Потрібно прибирати первинні причини. Якими інструментами? Перше – економічна недоцільність, невідворотність покарання. Окрім декларування доходів чиновників, антикорупційна політика має бути максимально прозорою та інклюзивною, вважають у владі. Інклюзивність і заснованість державної політики на даних – це те, що покладено в основу антикорупційної політики, а реалізація державної антикорупційної програми має забезпечити, щоб і робота законодавчої влади, і робота виконавчої влади ґрунтувалася виключно на даних і на запиті громадян України. На сьогодні відбулися культурні, цивілізаційні зміни в настроях українців. 61% українців не готові використовувати корупційні практики за жодних обставин. 84% українців за останніми дослідженнями
готові протестувати проти будь-яких проявів корупції. Поки українці та влада готуються до практичного проведення покрокової інструкції антикорупційної боротьби, міжнародна спільнота вже позитивно оцінює наші реформи. Україна вперше в історії під час війни отримає від МВФ глобальну макрофінансову допомогу. Українці зможуть отримати перші компенсації за зруйноване або пошкоджене внаслідок російської агресії житло вже у травні. Про це повідомила голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Протягом 2 місяців уряд має напрацювати та ухвалити відповідні постанови. Зі свого боку, органи місцевого самоврядування повинні створити комісії у кожній громаді. Саме ці комісії мають організаційно і технічно допомагати всім тим людям, які будуть звертатися за компенсацією. Комісії не прийматимуть рішення про те, хто і коли отримає компенсацію чи яка сума буде зазначена в житловому сертифікаті, що надаватиметься для компенсації. Комісії працюватимуть суто над організаційними моментами. За словами голови профільного комітету, вже понад 600 громад приєдналися до роботи з реєстром пошкодженого та зруйнованого майна. Тож всі українці, які поки що не подали заявку через Дію про пошкоджене чи зруйноване житло, можуть це зробити. Росія та Білорусь порушили ключовий принцип схваленого Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй договору про нерозповсюдження ядерної зброї, наголосив народний депутат України Сергій Соболєв. Світ якнайшвидше повинен відреагувати на порушення Росією договору Клубу ядерних держав та розміщення нею ядерної зброї в Білорусі. І першим має відреагувати Китай, вважає політик, тому що Росія абсолютно перекреслила їхній так званий мирний план. Тож повинна бути позиція усіх держав, які підписували документ. Це крок, який зайвий раз доводить те, що президента в Білорусі немає. Гаранту Конституції в Білорусі немає. Є фактично самопроголошена особа, яка ще й накликала біду можливої ядерної війни, якщо, не дай Боже, таке станеться на території Білорусі. Тому я думаю, що цей крок, який і Путін, і Лукашенко хотіли використати для міжнародного шантажу, тільки зайвий раз підтвердили, наскільки це злочинні режими. І я думаю, що тут вже не за горами і ордер, який повинен бути виданий і на затримання Лукашенка, так само як Путіна. І це тільки перший крок, який стосувався Путіна і його оточення. Попри повномасштабне вторгнення Росії, в Україні триває реформа децентралізації, повідомляє народний депутат України Віталій Безгін на сайті парламенту. За словами політика, перший великий законопроєкт, який найближчим часом розглянуть в сесійній залі, стосуватиметься саме служби в органах місцевого самоврядування. Це, з одного боку, законопроєкт про гарантії грошового забезпечення працівників місцевого самоврядування, щоб вони мали змогу конкурувати з представниками приватного сектора. З іншого боку, документ передбачає запровадження публічності зарплат і премій на рівні громад, щоб навіть в умовах повномасштабного вторгнення не було змоги виписувати своїм людям премії по 200 тисяч гривень. Мешканці громад навіть не знають, що таке відбувається, вони повинні розуміти, на що йдуть їхні кошти. Віталій Безгін звертає увагу на те, що через повномасштабне вторгнення Росії деякі стратегічні документи втратили актуальність, тому державну регіональну стратегію треба змінювати. Ключовим має стати насичення місцевих бюджетів ресурсами для відбудови житла та соціальної інфраструктури. Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки підтримав звільнення з військової служби під час дії воєнного стану тих військовослужбовців, у кого загинули або пропали безвісти близькі родичі. Відповідний документ народні депутати рекомендують Верховній Раді прийняти за основу та в цілому. Свого часу парламент ухвалив законопроєкт, згідно з яким не підлягають призову особи, близькі яких загинули чи пропали безвісти під час російсько-української війни. Однак не було враховано всі категорії громадян, тому задля відновлення принципу справедливості пропонується аналогічним чином врахувати інтереси військовослужбовців та забезпечити їхнє право на звільнення з військової служби.